Я вже зібралася йти спати, але вам його покажу зараз. Що ж це за крокуси у мене? Значить, крокуси, дивіться, я фонарик включила. Ой, це Жанна Дарк. Дивіться, які великі цибулини, це білі. Тут фіолетові і такі рябенькі. Дивіться, які шикарні, величезні. Це аліум. Є по 71 гривні з маленькими дефектами. Є цілесенькі по 91. І там ще тюльпан, айскрім банан по 99 гривень. Так, ось такі крокуси по 10 гривень. Ось такі по 10, ці по 10, а ці по 12, по 13 гривень. Тому, якщо вам треба, дивіться, що в мене ще є. В мене є пів кілограма тюльпанів різних і пів кілограма нарцисів різних. Нарциси 300, тюльпани 250. Оці по 25 теж тут суміш, але тут цибулинки великі. Такі діла. Шикарний посадковий матеріал. З Голландії недавно отримала. От, продаю. Бажаєте, пишіть. А я вже буду йти спадки. Ось назбирала посилочки, знімала відео, мабуть, вже скільки? 65 за сутки, за сьогодні. Тому всім на добраніч.